Нещодавно спілкувався зі своїми побратимами, і люди втомлені. Люди дуже втомлені і фізично, і психологічно, а головне шалено розчаровані. Це правда. Ні, вони не кажуть, що ми програємо, вони не кажуть, що, але вони, бачачи, що відбувається всередині держави, і бачачи деякі процеси, кажуть, що вони, коли йшли 24 лютого 2022 року, то вірили, що держава просто їх візьме, за рахунок цих людей зможе використати час, щоб забезпечити армію всім необхідним, і налагодить систему мобілізації, систему демобілізації, і питання буде вирішено. Але ні. Вже 5-й рік вони воюють і далі. І розуміють, що схоже, що питання вирішено не буде. Але я спілкуюся з ними. Ти ж зі своїми бійцями, якими ти були, твої шалені коти, вони з тобою підтримують контакт? Ну, звісно ж, я намагаюсь, скажімо так, зайвий раз не смикати, тому що я сам знаю по собі, коли у тебе начебто є там вільна година, там поспати або подзвонити там додому, і тут ще хтось тебе починає смикати, тобто це дратує. Коли ми з ними спілкуємось, вони, історія, коли була, тільки з'явився Міндічгейт, от перша хвиля пішла, мені дзвонить мій сержант і питає, говорить, командир, це правда? Це серйозно? І я говорю, да. Далі йшла виключна армійська мова, виключна. Але ж це людина, він айтішник, він дуже, я б таких сержантів взагалі так на 3D-принтері розмножував. Але він каже, говорить, як? Я говорю, ось так, руками. Тобто ви там і ми там, армія тримає ту червону лінію тонку, а тут за її спиною дуже вумні хлопці і, напевно, дівчата вирішують свої, скажімо так, проблеми. Та ж сама історія стосовно, ти втомилася. Мені дзвонять мої хлопці, говорять, командир, ми так... Це називає назву вигорання. Це ж правильна назва? Саме так. І вигорання тут в цивільному житті це одне. Ти можеш, наприклад, скажімо так, поставити себе на паузу. На війні вигорання, ти не можеш сказати все. Я вигорів, все, йдіть нахер, нічого робити не буду, я втомився. Ти мусиш свою роботу виконувати щодня. Коли ти солдат, тобто там це одна історія. А коли ти командир відділення, командир заводу, командир роти, командир батальйону, ти не можеш сказати там роті за своєю спиною 100 військових, чоловіки, жінки, ти не можеш їм сказати все, коротше. Я поставився на паузу, через тиждень або через місяць побачимось. Ні, кожного дня, кожної хвилини постійна робота. І вони мені дзвонять, говорять, командир, ми так втомились, я говорю, знаєш, я вже сижу, я ж думаю про СЗЧ, я говорю, так, стоять, говорю, стоп, не роби цього, не вздумай, говорить, я вже не можу, життя моє рушиться, у мене немає моєго особистого життя. Він там зустрічається з дівчиною, вона каже йому, скільки я тебе ще буду чекати. В общем, і таких історій, я розумію, їх, тисячі, якщо не десятки тисяч. І люди вигорають. І люди не розуміють, от ти сказав стосовно часів АТО. Тоді, я пам'ятаю, було 6 хвиль мобілізації. Людей призивали, люди чітко знали рік. Потім були контракти. Я в березні 2015 року підписав свій перший контракт, я тоді ще був старшиною, а потім, коли присвоїли офіцерське звання, первинне, мається на увазі, молодшого лейтенанта, це був січень 2016 року, я підписав наступний контракт. І контракт я підписав до кінця особливого періоду. Мене тоді ще Юрій Бірюков, скажімо так, жартував з мене, говорить, в Ізраїлі особливий період, там, не закінчується. Але потім, я чітко пам'ятаю історію, дійсно, там подумали наверху і думаю, якась незрозуміла фраза до кінця особового періоду, значить зробимо так, 24 місяці. Як пройшло після підписання контракту, ви маєте право на звільнення. Або служиш, або якщо хочеш, то звільняєшся. Але тоді було тоді. Зараз, люди, які у війську з 24.02.2022, 25-го, з 26-го, тобто з початку березня, вони не знають, скільки ще. А є ж люди, які ще залишалися, скажімо так, з часів АТО. Мої колишні підлеглі з 37-го батальйону, зараз це батальйон вже по-іншому називається, з 16-го року.
Є люди, які в 16-му році прийшли в батальйон, і от вони досі тягнуть цю лямку. І скільки? Да хрен його знає, скільки ще. І ці питання солдати, сержанти, навіть офіцери, вони хочуть почути відповідь на ці питання. Вони хочуть серйозної, дорослої розмови. Розмова як з дорослими, як з тими, хто щодня, щосекунди ризикує своїм життям. А не розмови, вам тут щось придумаємо, а там як воно буде далі, то вже ви самі розбираєтеся. Ти знаєш, ми ж тобою якраз і познайомились приблизно, коли ти був лейтенантом. 37-й БАТ, якщо я не помиляюсь. Саме так, 37-й БАТ, 37-й батальйон, перший командир Соболь, зараз він вже полковник. Знаєш, але ж, тоді часи були, скажімо так, часи були трішки інші. Та, напевно, і люди були інші, і влада була інша. Все таке було інше, вода була мокріша, трава зеленіша, і літо тепліше. Але повертаючись до наших хлопців, які залишаються нашими не тільки побратими, а ще й друзями і близькими, ти кажеш, офіцер не може, солдат теж не може. Я дуже добре пам'ятаю, як в будь-який момент тебе могли підняти, і треба виконувати, або БР, саме так. Ти не можеш, тому така історія. Але ти знаєш, коли ти сказав про СЗЧ, нещодавно один мій близький, який є дронщиком, і він каже, ти не розумієш, як нас вибивають, притом вибивають саме місця взльоту. Як і ми працюємо, так і росіяни працюють. І він каже, Рубікон працює по нас дуже потужно. Я говорю, у нас страти. І він особисто, і він каже, я просто дивлюся, ми дуже чекали цю реформу. Ми чекали її. І це якраз підтримувало мотивацію. Чекали, що буде з забезпеченням грошовим, що буде з термінами служби, що буде зі всім іншим. І я кажу, як? Скажімо так, якщо, дословно, якщо на тій мові, яку ти використовуєш своїх ефірів, то розчаровані. А якщо не тією мовою, то дуже сильно розчаровані. І я його кажу, скажи мені, будь ласка, що головне? Говорить, відсутність зрозумілих термінів служби. Говорить, ми пам'ятаємо, коли Зеленський сказав, що демобілізація буде в Верховній Раді, сказав, демобілізація буде тоді, коли ми переможемо Путіна. Ми зрозуміли. Це, тут до кінця, але, дійсно, хто ж нас замінить? Лейтенант Баканов, а може рядовий Єрмак, а може Саша Трухін? Ні, ніхто не замінить. Ми всі це розуміли. Більше того, Міндіч би міг замінити, але він зараз виїхав з України і не може замінити хлопців, бо в Ізраїлі знаходиться і, мабуть, не буде повертатися. Як твої хлопці реагують на відсутність зрозумілих термінів служби? Бо величезна кількість людей хоче розуміти, коли він зможе піти додому, коли друзі, колеги, бізнес-партнери президента нормально себе почувають в київських ресторанах і спортзалах, будують своє життя, заробляють гроші і отримують підозри в корупції. Хлопці не хочуть отримати підозри в корупції. Хлопці хочуть знати, коли вони можуть планувати своє життя, коли їх звільнять. Але цього немає. Як твої відреагують? Борислава, по-перше, стосовно вибивання з точок зльоту наших пілотів Рубіконом, і навпаки. Тут ще історія, розумієш, вибач, я скажу таку фразу, в деякій іноді тупості відданих наказів. Тому що, наприклад, коли мені казали, що твої пілоти мусять сидіти в цьому селі, в цьому селі, я намагався розмовляти виключно армійською мовою, тому що я пояснюю, розумієте, це село зараз стирають кабами. Мої пілоти не зможуть там працювати нормально. Добре, якщо вони тільки не зможуть працювати. Погано, якщо вони будуть 300 і, не дай Боже, 200. Ми знаємо свою зону впливу, скажімо так, зону відповідальності. Я знаю, як командир роти, де я мушу працювати, і ще з запасом там, ще трошки з запасом. Все. Дайте мені працювати звідки вирішу я. Ні. Ні. Ви, вже мусите сидіти тут. І це були постійні проблеми. Тому що там десь наверху сидить якийсь потужний полковник, який забув, де знаходиться його бронежилет. І він віддає певні ідіотські накази. Мусите бути тільки тут. Я пояснюю, розумієте, ви коли снайпер, ви ж не кажете снайперу, що він мусить сидіти саме в цьому будинку. Снайпер сам вирішує, звідки йому працювати. Ми ж ті ж самі снайпера, якщо ти трішечки відозмінений. Ні, знаєш, називається згідно відповідно, воно, м'яко кажучи, дратує.
Це перше. Що стосується того питання, взагалі цієї так званої реформи. Реформа війська – це добре, це гарно. Тому що якщо покопатися в історії, ми пам'ятаємо по уроках історії реформи, наприклад, Гая Марія, реформа римської армії, і до чого це призвело врешті-решт. Але у нас все робиться якось, моє таке відчуття, і відчуття багатьох військових, з якими я спілкуюся, це ж не тільки мої підлеглі, наприклад, мій зять, він війську, десантно-штурмові війська, командир взводу. І таке враження, що хочуть, вибач, мене нажухати. Я підібрав слово, щоб не сваритися в етері твого ютуб-каналу. У вас будуть чіткі терміни служби, але, і потім от такий список, що ти мусиш виконати. Тобто зараз, якщо почитати те, що пропонують, наприклад, людина, яка сьогодні, сьогодні у нас, людина сьогодні йде в ТЦК, підписує контракт на 2 роки, і через 2 роки, через 24 місяці, вона звільняється. Людина, яка в війську, наприклад, з кінця лютого 2022 року, але, наприклад, з початку березня 2022 року, якщо зараз вона підписує цей контракт, так називаємо бойовий, на 24 місяці, то вона звільняється теж через 2 роки. Питання, вибач мене, нахрена папу гармонь? Тобто, нащо бігти у війська? Тобто, ти ж розумієш, що треба захищати країну. Якщо хитро зробили. Хлопці сидять, потискають плечима, говорять, а якщо я не хочу підписувати контракт, тоді що? А тоді кажуть, що почнемо звільняти людей ось наприкінці року. Бінго, супер, класно. Але ж фраза «почнемо» і «будемо звільняти» – це ж не одне і те ж. Якщо президент пообіцяв, він сказав, наприклад, буде 3000 ракет до кінця 25-го року, і це не вдало. А пообіцяв, що буде блекаут в Москві, якщо в Києві буде, і теж не вдало. Це теж не вдало. Але він ж сказав, що будемо воювати до перемоги. А потім, це ж пообіцяв не Володимир Зеленський, це пообіцяв президент України, Верховний Головнокомандуючий. А потім, виходить, ця реформа, вона трішечки вже нівелює його слова. Так кому вірити? Але дивись, от зараз ситуація головна. Давай почнемо з цього. Немає термінів служби, це перше. Немає, і головне, незрозуміло, а людина, яка буде демобілізована, які права вона має? По-перше, півроку, а хто тебе візьме на півроку на роботу? Давай чесно, це перше. Друге, от я, наприклад, це мені моя подруга, яка дронщиця, вона пише, а я зможу виїжджати за кордон чи ні? От теж питаннячко, тому що дуже цікаво, і всі розуміють чому. Третє питання. А людина, яка відпахала в армії вже 4,5 роки, а, допустим, лейтенант Баканов жодного дня, то людина повинна ще 2 роки служити, а лейтенант Баканов не повинен. Щоб розуміти, як ставляться до цього навіть, може, не твої побратими, а ти, з ким ти спілкуєшся в армії. Тому що ти якраз окопне життя знаєш дуже добре. Борислава, тут можна згадати анекдот, коли питають у мальчика вдома, а ти батьку показував свій щоденник? Він показував. І що він відповів? Мати пропустіть, тоді промовчав. От щось на кшталт цього кажуть про всі ці історії у війську, тому що вони все чудово бачать. І стосовно Баканова, і стосовно штатних трубадурів в Банковій, які заброньовані були на дуже стратегічному підприємстві, дуже важливому військовий цвинтар. А потім уже на іншому підприємстві, де знов заброньовані. Вони чудово, вони приїздять, наприклад, в той же самий Київ, і вони бачать купу людей, які почувають себе тобто, дуже гарно. Гаразд, є люди, у яких, наприклад, 3 дітей. Да. Є люди, які по своєму здоров'ю не можуть, тому що признані ВЛК. Да. Але є ж люди, які начебто і дітей немає 3, і здорові як бики, але все одно вони не у війську. Чому? Да хрена знають чому. І таких історій ж ні 1, ні 2, ні 5, і навіть ні 250. А військові розуміють, що вони, як фраза, програні в карти. Особливо ті, хто у війську з самого початку. Давай візьмемо
кінця лютого 2022 року. Я навіть не згадую про хлопців, які прийшли в 16-му, в 17-му, в 19-х роках. І вони чомусь чекають, що зараз хтось вийде і скаже, що хлопці, гаразд, все. От ми беремо 4 роки. От 4 роки ви пробарабанили у війську, дякуємо вам, ви захисники, ви наша надія, ви наша опора, країна вами пишається, ви можете йти і відпочивати. Ми вас демобілізуємо, тому що ви це заслужили своїм ратним трудом. Ви залишили тут своє здоров'я, хтось залишив, скажімо так, своє майбутнє, тому що він може прийти додому, а і будинка немає вже, наприклад, якщо у нього там будинок був десь в Оріхові або в Камишевасі, і родини немає, тому що дружина сказала, да ну тебе нафіг, розвернулася і уїхала кудись там в Польщу, в Німеччину. Ну, тобто йому треба починати все спочатку. Ні. Їм кажуть, що ми вас, звичайно ж, відпустимо, але якщо буде нормальна, вірніше, не критична обстановка на фронті. А це як не критична обстановка на фронті? Давай розберемося. Перше, що таке не критична ситуація? Ось. Наприклад, і ще окреме питання. Давай чесно. Мені здається, що пан Гнатов, начальник Генштабу, повів себе як найпорядніша людина. Він чесно вийшов і сказав, демобілізації не буде, тому що темпи мобілізації не відповідають потребам. Для того, щоб когось демобілізувати, треба когось мобілізувати. Це перше. По-друге, він же чесна людина, він порядна людина, чи людина офіцер. Тому що він військова людина, він чудово розуміє, що слова бла-бла-бла – це одне, а війна, батальйони, бригади, корпуса, штурми, оборона – це зовсім інше. І він чудово розуміє, для того, щоб людину демобілізувати, її треба кимось замінити. І не просто, Петрова демобілізували умовно, а Василенка мобілізували, або навпаки. Ні. Тобто людину ви демобілізуєте навчену, людину з досвідом, з військовим фахом. А мобілізуєте ви людину з цивільного життя, яка не навчена, а якщо ви її навчите, то вона буде без військового досвіду. Тобто, якщо ви, наприклад, вирішили до кінця року когось демобілізувати, як ви зараз обіцяєте, що ось почнеться, кинули солдатам кістку, сержантам, офіцерам, ви там її, скажімо так, обгладовуєте, доки щоб відволікти, то треба зараз вже розуміти, скільки людей у вас звільниться, і скільки людей вам треба призвати, навчити, обкатати в бойових умовах, щоб вже потім це була равноцінна заміна людину на людину, тобто бойову одиницю на бойову одиницю, а краще не 1 до 1, а краще, наприклад, там 1 до 2, а то навіть 1 до 3. Але про це я не бачу, щоб як-то вийшов там Верховний Головнокомандувач і почав сказати, що зараз ми починаємо серйозну мобілізацію, тому що і пішло-поїхало. Вони намалювали дуже гарну інформацію стосовно контракти, ти потім, навіть якщо на півроку людина скаже, все, я свої ще додаткові 2 роки відмотав, я пішов відпочивати додому навіть на ці півроку. А кажуть, що за рік в АТО ще навіть 1 місяць ви вирішили додати. Дякую. Ким ви будете їх заміняти? Суперкласний, сучасний рекрутинг. Клас. А якщо це не спрацює? Тобто люди скажуть, та не піду я, та на що воно мені потрібно? Тоді що? Тобто у вас є план А, а чи є у вас план Б, С, Д, всі інші цифри? Чи, скажімо так, програвали всю цю історію на ваших внутрішніх командно-штабних іграх? У мене таке враження, що ні. Таке враження, що просто вигадали красиву казку, її спробували зготувати її військовим, військові її не з'їли. А що буде далі? Да хреново, що буде далі. От вони зараз намагаються утримати ще війська ще 2 роки. Тому що 24 роки. Або там мінімальний контракт 10 місяців піхотний. Ти ще попробуй потім в піхоті ці 10 місяців проживи. Дивись, я тобі дуже добре розумію, бо я саме був піхотинцем. Але в мене питання інше. Дивись, ми ж всі розуміємо, що це не реформа, це спроба закрити дирки в штурмових і піхотних підрозділах. Відверто. За рахунок всіх інших. Але, наприклад, так само забули про тих самих дрончиків, яких чомусь прирівняли до тилу, хоча їх, вони знаходяться в не просто групі ризику, за ними спрямовано полюють росіяни. Але я хочу почекати, давай
вперемося все ж таки поетапно. От є велике нерозуміння, кому належить право на звільнення поза контрактом. В тексті нової реформи є таке явище, як поетапне звільнення тих, хто був мобілізований раніше. І це звільнення має початися вже наприкінці цієї осені, діяти паралельно з звільненням та за контрактом. Це найцікавіше. Більше того, Зеленський пообіцяв, ти ж пам'ятаєш, президент сказав, я вірю, що звільнення буде вже в цьому році. Але для військових цей варіант взагалі абсолютно незрозумілий. Бо кого будуть вважати мобілізованим раніше? За якими документами буде розрахований час служби до 22-го року або після 22-го? Тому що, наприклад, є велика кількість людей, які були на контракті до 22-го, а 24 лютого 22-го року автоматично, ти знаєш, ці контракти були продовжені. Продовження, так. Так, і ключове, а скільки чекати на свою чергу? І кажуть, найцікавіше, мені сподобалося більше, ця процедура ще розробляється. Все, крапка. Що це було? Це було, Борислава, ну дивись, ми живемо в цій країні, мається на увазі в цій парадигмі з 19-го року. Нам вкидають якусь інформаційну кістку, цукерку, розумієш, і народ починає її просто от обговорювати, приходить там десь, ну там, гаразд, тиждень, два, три, і вкидають іншу. Тобто ви заявили про поступове, поетапне звільнення людей, але як ви це будете робити, до хріново знають як. Ким ви будете міняти, до хріново знають ким. А потім хтось видасть... Да, звільняти повинні за окремим указом президента. І ти уявляєш, що якщо ти, наприклад, ну давай відверто, критик президента, то ти не тільки ніколи нагороду не отримуєш від держави, а тебе ще й не звільнять принципово. І ти теж це розумієш. Ну давай відверто. Тут питання навіть в іншому. Навіть не звертаємо увагу на це, на критику президента, тому що зараз президента критикують, ну, скажімо так, набагато більше людей, ніж йому здається. От їх і не звільнять. Питання просто в іншому, що цілком можливо, що буде там наприкінці осені скажуть, скажуть, що, знаєте, через складну ситуацію на фронті, вийде президент, через складну ситуацію на фронті, поетапне звільнення, скажімо так, припиняється або відкладається, або ще щось, і пішло-поїхало. Тому що, повторююсь, коли ця історія була 6 хвиль мобілізації, тоді демобілізація була, скажімо так, вчасна. Єдиний момент, пам'ятаю, ну, я всі ці хвилі мобілізації, вони пройшли перед очима, єдиний момент, пам'ятаю, 6-та хвиля мобілізації, вже була демобілізація, там була певна істерика, затримали, по-моєму, якщо не помиляюсь, чи на місяць, чи на півтора. Там, тому що кацапи проводили якісь там навчання, ну і притримали. І те там було обурення і все інше, нас не демобілізують, демобілізували всіх. Питань було жодних. Тоді було все зрозуміло, тоді було все якось, ну, по-людськи. Зараз, повторюю, зараз от тобі начебто обіцяються, ну, як пам'ятаєш, ну, мультик нашого дитинства про почтальона Печкіна, коли він приніс посилку. А говорить, к вам посилка прийшла, ну ви її хрен отримаєте, тому що у вас документів немає. А ну, посилка ж є, я вам буду її приносити кожного дня, але ви не зможете її отримати. Так і тут. Да, ми все розуміємо. Принцип справедливості, оце слово принцип справедливості. Якої справедливості? Що для них справедливість? Не розуміло. Ми все чудово розуміємо. Буде звільнення, але. І ось все, що до коми, все, що до цього але, немає ніякого, скажімо, значення. Правильно ти кажеш про дрончиків? Да, звісно, я ж всю історію знаю. Є дрончики, які, наприклад, сидять трохи за спиною, там, розвідувальні крила. А є, які сидять в 2-3 кілометрах від ЛБЗ, навіть в 5 кілометрах ЛБЗ. А попробуй зараз ти заїдь на позиції і попробуй потім з позиції виїдь. Тобто тут ризик потрійний. Потрапити на позиції, вижити на позиціях, щоб тобі не прилетів кап, і в півішки пішло-поїхало, і потім виїхати з позиції. Але кажуть, що ні, чуваки, це трошки інший контракт на 24 місяці. Можливо, чудово розуміють, що дронщики – це ж дуже вузькі спеціалісти. Так. І, наприклад, FPV-шник, спитай у будь-якого командира там, батальйону, роти, що там твої FPV-шники? І він скаже, о, це такі фахівці?
що я, скажімо, за такого ще одного віддам свою нирку, щоб ще одного такого. Або бомбери, які люди вночі знищують ворога пачками. І не кожен прийде людина, скаже, все, от зараз ти будеш пілотом FPV. Скільки було історій, коли приходили хлопці з БЗВП, я хочу бути FPV-шником. Надивився відео, думаю, час. Відправляють в навчальний центр, а не може, тому що це от дрібна моторика, тим паче, якщо ти Mavic підняв в небо, стільки відпустив, Mavic висить. А підняв в небо FPV-шку, стільки відпустив, FPV-шка впала. Тобто це зовсім інша історія. І я не знаю, зараз, якщо там командир батальйону безпілотних систем, йому скажуть, там, пане підполковнику, через 3 місяці, через 4 місяці у вас звільняються, наприклад, 4 екіпажі FPV-шників. Він схопиться за голову, скаже, а як я буду воювати? Алло, не чую, Борислава, не чую. А БРки теж скасують тоді, ну якщо нема ким виконувати. Я ж про то і кажу. Він скаже, тобто, мені таке враження, що сама історія до кінця не прорахована. Ні, а я тобі поясню. Скажи мені, будь ласка, в яких частях служив Федоров? В яких частинах служили його заступники? А скажи мені, будь ласка, а коли вони прибрали Міністерство оборони Мойсюка і Гаврилюка?